Та я сам нещодавно почав стріми вести. Просто говорять люди, що мало зараз хто сталкер стримить на українській мові. Тому вирішив, що треба починати. Але в мене буде фішечка така. Просто я вмію говорить, як Віктор Федорович Янукович, да. Поэтому все диалоги я буду читать, как президент Виктор Федорович Янукович.